каналі про парфумерію. Сьогоднішня моя підбірка буде про аромати з нотою дерева. І тему даного відео запропонувала глядачка пані Людмила, яка також цікавиться парфумерією. І в неї є багато ароматів, і з багатьма вона знайома. І отже, я хочу подякувати за прекрасну ідею. Це був для мене виклик. І нині така популярна нота дерева, як ут, і вона ще називається як деревина богів. І в багатьох ароматах я зустрічала дану ноту. І відверто кажучи, я зробила висновок, що з якраз цією нотою мені потрібно бути обережнішою. Але в моїй парфумерній колекції є аромат з активною і з великою кількістю уда. І це аромат Zephyr Oud від Alexander J. А Oud – це насправді деревина, яка більше ніж 100 років зростає. І взагалі удова олія – це як результат хвороби дерева. Тобто дерево заражене, а олійка створюється як захисна плівка. І от якраз з цієї маслянистої речовини, яка пахне солодкувато-гіркувато, і як витяжка із дерева, можна сказати, можливо, як секрет деревини, якраз і є удом. В ароматі Zephyr Oud, крім удового дерева, є ще нота білої деревини. А удове дерево тут пом'якшене, і відразу на старті відчувається густа, солодка, тягуча карамель, і також відчутні ноти кокосу, аромат відверто гурманський, це так, але гурманіка в ньому переплетена і з нотою шкіри, і з нотою духмяних солодощів. І удова нота відчутна вже в самому кінці, я її по мірі розкривання аромату майже не відчуваю. Активно ним користуюсь в осінньо-зимовий період. От влітку він занадто нав'язливий, я тому зараз його відставляю подалі до холодних днів. Наступний вид дерева – секвої. Також це дерево називають каліфорнійським мамонтовим деревом. І це з роду кипарисових дерев. І в мене представник даного виду дерева – це аромат пуром від Лалік з таким вибитим конем. І аромат, так, він з нотою деревини, тому що окрім дерева секвої, тут ще є дерево махагоні. Тут велика доза хвойних нот, тому що тут є ще також і нота ялівцю. Це така гострувато, кислувато, ароматна нота. Тут є і нота духм'яного перцю. Аромат свіжий, озоновий, і він для мене пахне хвойним лісом. Дуже натуралістично, і в ньому є і якась кислуватість від цитрусів, і так в уяві відразу спливають справжні лимони. Коли відчуєш по мірі тепління аромату ноту ялівця, відразу в уяві спливає це дерево. І аромат асоціативний, і от він, можна його назвати, можливо, таким начебто живим ароматом, тому що він дуже різноманітно звучить, і від погоди залежить його шлейфівість, його звучання, і хвойні дерева, і начебто суховато-солодкувата нота від ветиверу. Від різної погоди цей аромат начебто набирає нових обертів, і кожного разу начебто якась нова історія, і я щоразу відчуваю нове звучання від використання цього аромату. Дуже цікавий і незвичний аромат. Для мене 100% унісекс і прекрасно звучить на жіночій шкірі. Наступний вид дерева – махагоні. Це вічно зелене дерево,
деревина якого міцна, тверда і важка, а ядро коричнево-червоного кольору. І представник даного виду – це аромат від Zarco Parfum Pink Molecule. Тут деревина махагоні прикрашена вершками і також нотами шампанського. Аромат стартує з яскравих ягідних нот, так, і шампанським, солодкуватим. І потім ця солодкуватість перетворюється в ноту деревини. Наступний вид дерева – це ялівець. Хвойна рослина родину кипарисових. І ялівець є в ароматі від Байреду 1996. Також в ароматі від Лалік Пур-Ом. Аромат від Байредо пахне спилом дерева, і з часом тут більш відчутними стали землисті пачулі. Коли аромат я придбала, пачулі відчувались не настільки яскраво. І також відчутні пудрово-шкіряні нюанси. А наступний вид деревини – це гуаяк. Невисока рослина з міцним стовбуром. І якраз з даного стовбуру виробляється олійка гуаякового дерева, яка широко розповсюджена в парфумерії. І аромат даної деревини ніжний, солодкуватий і нагадує аромат чайної троянди. І нота гуаякового дерева є в двох ароматах в моїй колекції. Це аромат Clinique Happy чоловіча версія. Тут дерев'яна гуаякова нота переплетена з яскравими цитрусами. Тут і мандарин, і лимон, дуже життєрадісний аромат. І аромат свіжий, і так з нотою деревини. Також аромат від Yves Rocher – це ноти кохання. Тут аромат вже більш густий, тому що тут є троянда. Якраз з гуаяковим деревом вона гарно комбінована. І тут є ноти перцю, і я також тут відчуваю пачулі. Аромат дуже стійкий, і дерев'яна нота відчутна від самого старту до базових нот, на відміну від аромату від Clinique. Тут нота деревини відчувається не відразу, відразу тут лише цитрусовий старт. Палісандр – це назва деревини декількох видів тропічних дерев і зустрічається по всій тропічній зоні від Південної Америки, також Африки і Азії. І деревина не усихає, досить важка. І в мене з нотою палісандру є три парфуми. Це Paul Smith Extreme чоловіча версія, свіжий і пряний. В ньому, окрім ноти палісандру, є ще і розмарин, і мускатний горіх, і старт цитрусовий. Аромат приємний і життєрадісний. А в ароматі «Крістал» в туалетній воді від «Шанель» нота палісандру в серці аромата артує цитрусовими нотами. Далі приєднується нота палісандру і аромат також з такою легкуватою нотою і дубового моху, і квітковими нотами. Аромат надзвичайно приємний, аромат як подих свіжого повітря. Крістал з нотою палісандру. Також аромат від Dior – це Dolce Vita. Нота палісандру тут прихована під яскравими фруктами. Тут і персик, і абрикос, і також тут така гіркувата нота і кедру. І також відчувається кориця в даному ароматі. Аромат надзвичайно шлейфовий. Нота кедру є в ароматі від Тіціана Теренці 19 березня. Тут, окрім кедру, є нота сандалу, аромат спеціїво-свіжий. І мені дуже подобається його звучання
у вітряну погоду навесні. Також нота кедру і сандалу є в ароматі руж. Але тут є ще велика кількість компонентів. Це і медово-спеційові ноти. Також тут відчувається троянда. Аромат густий, спеційовий, такий тягучий і справжній шипровий аромат в дусі старої школи. А нота кедру і сосни є в ароматі шивут від Disquiet. А це аромат пахне лісом після дощу. Тут велика кількість деревини, аромат пахне і легкою пудровою нотою кори дерева. І він такий освіжаючий, і аромат дуже шлейфовий і стійкий на шкірі. І навіть оформлення дерев'яне говорить про його звучання. А от нота кашемірового дерева є в ароматі Encronar. І загалом, коли згадуєш про аромати з нотою дерева, перш за все спадає на думку саме він і аромат шивут. Так от, цей аромат пахне підсмаленою деревиною для мене, і він пахне такою розкішною навіть нотою тютюну, і аромат дійсно з пилу дерева, і деревина тут в великій кількості. Ще один цікавий екземпляр моєї колекції з нотою деревини – Gentlewoman від Juliette Hessegan. Тут нота деревини, мені здається, тут і апельсинове дерево, і пахне аромат яскравими неролями на старті, і аромат сучасною нині такою молекулярною нотою, аромат підкреслює таку андрогінність в жінці і в чоловіку. Він начебто і для жінки, але є в ньому така гостринка, яка підкреслена дерев'яною нотою. Такий він пікантний і дуже цікавий аромат, який не зустрінеш на кожній жінці. Сандалове дерево – це невисока рослина, яка росте в листяних лісах тропічної Азії і також на території Цейлону. До речі, вона родини бобових. А от з нотою сандалу в мене більшість ароматів і по кілька слів про кожний. Аромат від Tom Ford Black Orchid – моя версія вуальна. Аромат сандалово-солодкувато з фруктовою сливою і з нотою молочності. Аромат від Монталь «Фруктовий ліс» пахне для мене деревиною і морським узбережжям. Аромат від Задіки Вольтер для жінок. Навіть його флакон нагадує зріз дерева. Це густий вершковий аромат з нотою деревини. Надзвичайно шлейфовий і атмосферний аромат, він мені дуже подобається в зимові дні. Аромат коко від Шанель з нотою деревини, і також я тут відчуваю ноти спецій. Аромат надзвичайно жіночний і глибокий. Також велика доза сандалу в ароматі від Адам Левін. В формі мікрофону. Тут такий молочний сандал, і він такий навіть тягучий, густий, аромат солодкуватий і надзвичайно стійкий. Твіллі. Тут імбирні прянощі і сандалова пудровість. Аромат такий дівчачий, і в ньому є достатня така нота перцю. Ецентрік молекул. Ецентрік 04 – це сандалово-цитрусовий, дуже освіжаючий аромат. Шалімар в парфумованій воді. Тут сандал
легкою нотою звучить, перш за все, тут цитрусовий старт, далі ваніль, далі пудрова, ірисова і також трояндова нота. І сандал тут ледь-ледь відчувається, але він є в піраміді. І сандал в свіжій і чоловічій інтерпретації «О Саваж» від Крістіан Діор. Та наостанок про ебенове дерево, тобто про чорне дерево. Це тропічне дерево, яке проростає в Азії та Африці. І що цікаво, що чорне дерево тоне, воно дуже погано колиться або рубається і легко полірується. З ноту ебенового дерева я віднайшла в магазині Zara в колаборації з Jo Malone. І сама Jo Malone працювала над даною лінійкою ароматів для Zara. І Ebony Wood – це аромат, який мене вразив з першого тесту. Звісно, аромати від Zara, вони стоять біля каси, і я, стоячи в черзі, звернула увагу на пляшечки просто з білою наліпкою. І спробувавши всі аромати, їх в даній лінійці вийшло 8 чи 9, мені здається, саме цей аромат я нанесла на шкіру, і він в мене лишився на шкірі до наступного дня. А коли я повернулась за цим ароматом, на превеликий жаль, його вже не було. І цей аромат виявляється найпопулярніший в лінійці, і тому вони швидко зникають. Отже, я чекала більше ніж місяць на даний аромат, поки він з'явиться в магазині. Я постійно про нього думала і відтягувала запис даного відео, тому що я хотіла, щоб в підбірці ароматів з нотою дерева було також і про чорне дерево. Отже, це перший аромат від Zara в моїй колекції. Пляшечка лаконічна, об'єм 40 мл. Є також мініатюри, мені здається, 9 мл. І є об'єм 100 мл. Отже, Ebony Wood, Zara і Jo Malone. Парфумерам можна було створити лише з трьох компонентів. Це чорне дерево, це гвоздика і перець. Створити таку багатогранну красу. Аромат для мене пахне старими фотографіями, якраз тими, про які співав Кузьма. Аромат пахне для мене книжними полицями в бібліотеці. Цими полицями з ледь вловимим ароматом пилу, тому що в бібліотеках, особливо в читальному залі, я провела багато годин, і просто аромат, який хочеться постійно відчувати себе. Глибокий, чуттєвий і надзвичайно красивий. От це така красива простота, він такий стабільний, універсальний і водночас простий. І якщо буде така можливість потестити аромат з цієї колаборації, я звертаю вашу увагу якраз на Ebony Wood. І також я знаю, що в даній лінійці були і свічі. На жаль, даного аромату свічі також відсутні в магазині Zara. Отже, аромат з чорним деревом – це Ebony Wood. А якими ароматами з нотами дерева користуєтесь ви? Можливо, ви щось порадите, на що варто звернути свою увагу. А я хочу вам побажати лише приємних парфумерних відкриттів і всього найкращого.